Всім привіт! Картошечка цвіте, картошечка росте, піднялася вже величенька. У нас трошки прохладно, жучки поки поховалися, нема що кропити. Картошечку підгорнув, але відео сьогодні не про картошечку, а відео піде про наш склад. Сарайчик, який я розібрав, треба ж його встановити. Цибульку теж трошки заклепало, треба пробігтися. Будемо сьогодні з нуля піднімати наш сарайчик. Так як зелень все цвіте, час не стоїть, потрібно і там підганяти. Тут трошки вже управилися майже, тому будемо починати робити сарайчик. Горошок теж вже цвіте, а робота в нас що повинна стояти? Яблучка, ростуть. Будемо працювати, вперед, поїхали. Є у мене отака рішоточка. Зараз ми її поріжемо. Ну от порізали. Ну от, як то кажуть, процес пішов з нуля. Виставив я трошки мотузочки, колики набив. Отакий в мене вид тут. Площадка лишилася. І все. Там розтяжечки. Виставив контур. Лінії. Собачку барсу свою на площадку виставив, щоб мені не мішала, мотузочки не зачіпала. Метал у нас збирав, на стопчики буду приварювати донизу, щоб забетонірувати. Такі справи. Помічники тільки приходять. А, Майк? Майк? Не хочеш? Не хоче працювати. Зараз будемо лопаткою працювати. Думав, що буду лопаткою працювати, але думаю, спочатку пройдуся отаким сверлом. Стареньким знайшов, згадав, що в мене є. Для центрації ним перше пройду, а лопатою буду вже підправляти. Включаємо бура нашого і поїхали. Щось воно стягує в сторону.
Це приблизно, а далі лопаткою вже будемо підправляти. Правда, ще не определився, на яку це глибину його треба зробити. Зараз першу ямку зроблю і будемо думати. Ну, крайній, я думаю, треба чим поглибше. Чим поглибше, щоб держався крепше каркас. Ну отак. Помаленько двигаємося. Лопаткою трошки підправляємо, розширяємо. І коробочка в мене є. Коробочкою витягуємо. Наблюдайте. Ну, робота в нас помаленько йде. Підготовлені стопчики отакі. Придбав я 6х4, товщина 4. Наварив я для забетонірування. Наростив я їх, так сказати, щоб забетонірувати. Позбирав в себе всякого металу, арматури. Канавки нарив. Стопчики понаскладав. Ось такі у мене каркаси. Ось такі чудо. І такі чудо. Думаю, все буде добре держати. Понаварював там хорошо. Думаю, буду держати. Всякі куски. Стопчики 2-метрові. Там тут ямка. Але ззаді 1,80 м, спереду 2-метрові. Я їх ще, звісно, наростив. Так як тут низина, то треба буде ж якось зрівнятися трошки з нульом. То будемо виставлятися. Та я їх понарощував трохи. Понакопував. У нас дощик пройшов, то поки трохи мокровато. Чекаю, доки трошки просохне, та й будемо бетонірувати їх. Ну, процес помаленько двигається. Тут прийшлося трошки змістити, бо трошки не вгадав. Балок трошки коротший.
Щось я не поміряв. А не поміряв, бо не прийшли ще. Не привезли. А привезли, я думав, що він 5, а він оказався 4,6. Прийшлось зміститися. Але добре, що це тільки одну ямку. А тоді я виправився. Там вже нормально вийшло. Та з дощик пройшов. Підготовив своє таке аварійне корито. Збите. Вже стройку свою відживає. Ще може цютий. На дрова піду колоть розтворчик. Мильний розтворчик. Тобто мильна водичка. Буду додавати, думаю, трошки. Привіз камінчиків. І пробую виставляти стопчика. Зараз доколотюю та й будемо виставляти. Ці то тут поховав, бо дощ і почався. Щоб не поржавіли. Такий у нас тут зараз обзор. Трошки травички покосив, щоб під ногами не мішало, легше ходити було і не затолочували, бо все одно ж треба скосювати. Хай кури їдять. Будемо працювати, колотити. Заколотив, вже й почав потрошки. Так як самому неудобно все показати, то вже виставив стопчика помаленько і закидаю. Черпак розтвору, черпак камінця. Толкачкою уплотняю, так сказати, ще раз перемішується, там воно собі. Бовтаю, уплотняю, стукаю, щоб воно держалося. Вже стопчик сам тримається. Упресовую його, так сказати, ручним вібратором. Хай живуть там собі. І мішаємо.
Такий бетон виходить. Отак. Один стовпчик я більш-менш виставив, лишив трошки, там може де тоді підправляти буду. Зверху ще нарощу. Нарощу. Може треба буде, може не треба буде, не знаю. Ще одна ямка. Розтворчик вже заколотив. І другий теж заліпічив. Тут землею засипеться, видно не буде, як підрівняється. Зараз будемо готувати третій. Зараз поїду камінчиків привезу. І буду далі бовтати. Ну отак. Вже забетонірував. Один стовпчик. Так же. І другий стовпчик. Там третій стовпчик. Там землю докопаю. Четвертий стовпчик. Цей зараз буду бетонірувати. І тут стовпчик вже готовий. Ямки тут нариваю. Отака арматура у мене тут наварена для бетонування. Колотю суміш. Стовпчик вже виставлений. Зараз я його тільки заколотю і одразу вироблю. Закріпимо його, хай тримається. І підемо до наступного. Ручну працю не відміняли. Нема машинки, бетономішалки, то будемо вручну. І часто не треба, але не так і не придбав. Так, процес у нас продовжується. Стопчики я вже покрасив. Також у нас були дощики, але перед цим я ще встиг поставити, теж тут закласти трошки остальними блоками, які в мене були. Тут зробив так само площадочку, доточив. Отакий спланірований получився пол. В цьому місці ще буду ще рівняти трошки, щоб доточити до цього кирпича. Кирпичик ще є. Будемо його викладати. Також я кинув вже балки. Зараз світься. Так, балки покидав. Процес продвигається. Потрошки наростає, так як старе було розібрати було на місці, а вже тепер підганяти, шукати щось друге, купляти, не тільки шукати, то трошки на карманчик. Тому трошки процес буде затягуватися. Ось такий у нас общий план виходить. Розкидав я крокви,
на балки, підрівняв, пристукав. Крокви в мене старі, але вони теж криві, викривлені, довгенько стояли. Старався десь там підстукати, десь підрізати. Також заготовив отакі кріплення. Наклепав, так сказати. Гвоздики трошки які ціліші попідрівнював, позаточував. Та й прийдеться підставляти. Бо тут один зазор, там другий, там третій. Плюс крокви вигнуті дугою, як ресори. Отак я забивав. Тут ще треба гвоздика витягнути, бо сквозняк, трохи дує вітер. Отак. Отака крива, викручена. Тут я скрутив. Тут теж поприбирав, вивіз трошки метала. Духовки ті повивозив. Тепер прийдеться ще отам з відходів цих досок, що я познімав, щось перебирати, вибирати. Будемо працювати. Показувати буду, як воно далі йде. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. А ми далі працюємо. От процес стримиться вперед, вже потрошки. Щось намалювалось, щось видно. Вверху я кинув крокви, розклав. Досточки теж порозкладав приблизно. Ще не прибивав, тільки вимірював. Підганяв, ще треба підрізати там, де не приварив. Направляючі поверху, понизу. Самий низ ще не обшив, бо трохи зекономив та й там мороки наробив собі. Купив наверх профіля, а на низ уголок. Думав, буде дешевше. Він то дешевше трошки. Але треба підганяти, бо він трошки ширший. Треба зарізати, щоб не виступав. Тут окультурив трошки. Кирпичик весь виклав. Зробив заїзд такий з підйомчиком. Так як тут підйом, а там спуск. Та й трошки такий під уклончиком получився. Тут вже не хватило кирпичика. Тут виклав я. Заклав цю площадку. Такий у нас пол получився. Забетонірований, так сказати. Без бетона. Все-таки краще, ніж сама земля буде. Під ногами трохи тверденько буде, не буде міситися. Такий в нас процес продовжується. Ще спереду не зробив. Так як трошки дощики затягнули. Вчора працював, дощик, наче й дощик і не дощик. Тільки розклався, проморосів пару минут. Перестав. Опять розклався. Опять почав дощик. Тільки склався, перестав. Та й ганяв мене вчора. Туди-сюди.